Добрий вечір. В прямому ефірі новини на Суспільному. В студії Оксана Хлібус. Наші кореспонденти підготували випуск новин, і в ньому ми поговоримо на такі теми. На Херсонщині закрили 3 туберкульозні лікарні. Чому? І куди тепер іти пацієнтам, дізнавалися наші кореспонденти. 200 бібліотекарів вийшли на акцію протесту проти оптимізації бібліотечної системи. Далі про це та інше детальніше. Новотроїцьку обласну туберкульозну лікарню закрили. Медичний заклад обслуговував хворих з 4 районів – Новотроїцького, Чаплинського, Генічеського, Іванівського, розповів кореспондент Суспільного його директор Валерій Богославський. У причинах розбиралася Анна Тонг. Павло Братковський півроку тому дізнався, що хворіє на туберкульоз. Чоловік лікувався стаціонарно. Він проти закриття туберкульозної лікарні у Новотроїцьку. Говорить, люди не лікуватимуться. Я вже вилікувався, мені якби не треба, вже вроді би не треба тут диспансер. Ну, аналізую це все, а куди ж ці люди дінуться? От перший, вопрос у мене одразу перший. Що вони виздоровіли? Їх просто, ну я не знаю, виганяють як дворових, розумієте, оттуда. Там вони отримали харчі, отримали лікування, виздоравлювали люди. А зараз що? Що вони будуть робити, ті люди? Куди їм діватися? Там в основному вони ніде і не працюють, тому що всі ж хворі люди там. І йому, а до Херсона білет на автобус стоїть 150 рублів, по-моєму, 150 лише. Де він їх візьме? Нема грошей. Тобто що ж це тоді значить? Що виходить, що нація виздоровила? Ці люди, вони просто як на російській мові, обречені на умирання, якщо не буде тут диспансера. На цих фотографіях ви бачите, як перевозили людей до Херсонського фтизіопульмонологічного медичного центру, колишній обласний протитуберкульозний диспансер. Цей заклад став єдиним в області, де лікуватимуть хворих на туберкульоз. Новотроїцька туберкульозна лікарня працює з 1967 року. Цей корпус новий, тут зроблено ремонт, є сучасне медичне обладнання, говорить директор Валерій Богославський. У нас до нового року на лікування знаходилися 54 хворих. Із них 23 хворих на активну форму туберкульозу. Ну, у нас контингент хворих дуже особий. Це люди, які в різні роки були в місцях позбавлення волі. Це люди, які соціально незабезпечені. Зараз з'явилася ВІЧ-інфекція, що дуже нас непокоїть. Дуже багато хворих, які страждають алкоголізмом. Є хворі, які потребують наркотики. Амбулаторно дуже погано лікуються. За цими хворими потрібен тільки контроль. Коли вони тут у нас перебувають, то ми медсестра, яка видає ліки, вона контролює прийом цих ліків. І це дуже важливо. Лікування ж амбулаторно, ну, сьогодні хтось прийшов, завтра він куди-то поїхав, забув. Хто не приїхав, лікарство не отримав. За словами Валерія Богославського, минулого року в грудні на сесії обласної ради було ухвалено рішення про реорганізацію медичних закладів. Обіцяли, що ми будемо закладом на 40 ліжок. Потім стали говорити, що 40 нема коштів, ви будете амбулаторією, яка буде працювати на Новотроїцький район, Генічеський, Івановський район, Чаплинський. А за останні 7-10 днів сказали, що немає коштів і на це. Лідія Заїкіна пропрацювала в лікарні 25 років. Колектив хороший, дружний, сплочений. Колектив у нас хороший, дружній. Один був за одного. Багато лікарів вищої категорії. Все було в нас. Медикаменти були безплатні, протитуберкульозні. Ремонт робили потроху. І в одну мить все пропало. Голова Новотроїцької районної державної адміністрації Наталія Сотановська говорить, щоб лікарня продовжила своє існування, треба 6,5 мільйона гривень. Голова обласної ради надав нам ще один шанс, щоб ми підготували пропозиції, яке наше бачення саме подальшої долі нашої лікарні.
І на сьогодні я привезла ці пропозиції. Вони є. Для того, щоб вона продовжила своє існування, їй потрібно десь 6,5 мільйони гривень. Я бачу найліпший сценарій розвитку даної ситуації, це якщо залишається обласний тубдиспансер, а у нас працює Новотроїцька наша лікарня, яка обслуговує саме суміжні райони. Анатон Григорій Шматко, новини на Суспільному, Херсонщина. Ще одна лікарня, яку закрила дитяча обласна туберкульозна у місті Олешки. Звідти повернулися кореспонденти Суспільного. 24 лютого останні пацієнти залишили дитячу туберкульозну обласну лікарню у місті Олешки. Вона пропрацювала з 98-го року, була розрахована на 60 осіб. Частину дітей перевели у Херсонську інфекційну лікарню, частина лікується амбулаторно. 50% дітей, які тут лікувалися, були з родин, де самі дорослі хворіють на туберкульоз. Такі реформи місцеві лікарі називають медичним геноцидом. На камеру працівники лікарні, яким добу тому віддали трудові книжки, просять не знімати. Кажуть, щось говорити тепер марно. Показують листи, які писали посадовцям і які залишилися без відповідей. Та подяки за сумлінну працю на стінах лікарні. Туман в'єднам, 2 грами. За 20 років тут ніхто з лікарів не захворів, говорить головна лікарка. У порожніх коридорах розібрані меблі, складені матраци та зняті з вікон штори. Без них незатишно, продовжує колишня медсестра закладу. Це палата, 4 коєчки. Вчора останніх троє їх. То, що нас викинули, одно діло, то, що лежали діти ж, родителям не нужні. Так що нікуди. Я своє вже отработала. Херсонський фтизіопульмонологічний медичний центр став єдиним в області, де лікуватимуть хворих на туберкульоз. Які там умови створені для пацієнтів? Дивіться далі. За словами директора центру Володимира Бурятинського, у стратегії Кабінету міністрів прописано, що на території кожної області у зв'язку з переходом на державні медичні гарантії має бути один заклад. Обласна рада визнала таким фтизіопульмонологічний центр. На сьогоднішній день практично всі хворі, які є в Новотроїцьку, які в дитячому і в Збурівці переведені до нашого закладу. Для відома, в нашому закладі було 620 ліжок. На сьогоднішній день у нашому закладі 240 ліжок. І в зв'язку з переводом хворих із Збурівки, де знаходилася, як то кажуть, лікарня на 60 ліжок, із Новотроїцька, де знаходилась лікарня на 60 ліжок. На сьогоднішній день у мене лежить 252 людини. Стратегія розвитку фтизіатричної служби України переходить на 65% хворих, які лікуються амбулаторно. На сьогоднішній день по Херсонській області лікується 480 осіб, підкреслюю, амбулаторно за місцем проживання. Зараз під нами знаходиться склад, в якому на 8-9 мільйонів тільки протитуберкульозних препаратів. Відпрацьована схема, де препарати йдуть за хворою людиною до любого населеного пункту Херсонської області, де є медичний працівник. Це лабораторія 3-го рівня, де вивчають збутника туберкульозу, до чого він чутливий, розповідає завідувачка клініко-діагностичної лабораторії Вікторія Барладян. Це шафа біологічної безпеки 2-го класу, де працює нас лікар. Він ставить тут тест медикаментозної чутливості до мікобактерій туберкульозу. Наразі у центрі триває ремонт дитячого відділення. Дітей з туберкульозної лікарні у Олешках переселять сюди. У 2019 році в абсолютних числах захворіло 23 дітей і 7 підлітків. Захворюваність становила по дітках 13,7, по дітям 13,7, а по підліткам 24,1. Анатон, Олена Протопопова, Ігор Павченко. Новини на Суспільному, Херсон. Захисні костюми та спеціально відведені бокси. У Херсонській інфекційній лікарні підготували усе необхідне на випадок зараження коронавірусом. Днями чекають на надходження тестів, говорить директор департаменту охорони здоров'я Віктор Короленко. Там 950 тестів зайшло в Україну позавчора, 950. Сьогодні в 3 області – Чернівці, Закарпаття і Львів – пішла перша партія. І до кінця… До понеділка пообіцяли, будуть по всім регіонам. Чому Чернівці, Львів, Закарпаття, туди саме великий зараз наплив заробітчан повертається з Італії.
і тому там найсамий високий ризик. Головний лікар обласної інфекційної лікарні говорить, що у разі виявлення зараження коронавірусом у пацієнтів розміщуватимуть їх в окремих боксах. Тут шість боксів, там у нас 10, у іншому корпусі 4 на першому поверсі. Можна ще розмістити у підвалі. Загалом по області на випадок надзвичайної ситуації ми можемо відкрити 400 боксів. Завідувач реанімаційного відділення Михайло Набатов розказує, як лікарня працюватиме у разі масового зараження. Якщо мова піде про масове надходження хворих, то це інший протокол. Лікарня перекривається повністю. Всі оці двері будуть відчинені, спати будуть працівники у спеціальному ізоляторі, додому не йтимуть. Якщо поодинокі випадки, то бокси і все. Ну, а якщо масово, то це вже інша історія. Апаратів у лікарні 5. Та згодом, як зазначив директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, має надійти ще 22. Ми отримуємо оксигенатори, ІВЛ, 225 тисяч відповідних масок, апарати кисневі. Голова облдержадміністрації Юрій Гусів розповідає про алгоритм дій при транспортуванні хворого з підозрою на коронавірус до лікарні. Спеціальний автомобіль виїжджає, привозить сюди. Це заклад охорони здоров'я, визначений базою. Тут вже відбуваються діагностичні заходи. У випадку підтвердження коронавірусної інфекції будуть здійснюватися ті заходи, які сьогодні здійснюються в інших країнах. Віктор Короленко розказав про профілактичні заходи. На комісії техногенів у нас визначено обробка всіх наших маршруток на кінцевих зупинках. Це чітко визначено, який розчин. З сьогоднішнього дня всі школи, всі дитячі садки, всі ЦНАПи ми туди включили, тобто там є скупчення людей, університети. Ви можете потім бачити, килимки з сьогоднішнього дня повинні бути. За словами директора департаменту охорони здоров'я Херсонської облдержадміністрації, на сьогодні в Україні не зафіксовано жодного випадку зараженості на коронавірус. Ріка Авдієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Ірина Шумахер переїхала до Німеччини 13 років тому. Нещодавно поблизу міста, в якому вона проживає, виявили випадки коронавірусу. Сусідній район закрили на карантин, розповідає жінка. Попри оголошену епідемію, паніки наразі не спостерігаються, додає Ірина. Якщо брати загальні випадки по Німеччині, то вже зафіксовано 23. Перші 14 випадків зареєстрували в Баварії. Поки про те, що люди вилікувались до кінця, інформації не було. Там ситуація була така. Захворіли робітники однієї фірми, до яких на конференцію приїздила спеціалістка з Китаю. Зараз у нас нові випадки. Три випадки в землі Баден-Вюртемберг. У нас же в землі Північний Рейн-Вестфалія ситуація набагато важча. У нас на сьогодні 6 хворих, і їх число буде збільшуватися. Чому? Тому що родина, яка захворіла і стала причиною розповсюдження коронавірусу, для інших 4 людей мала багато контактів тоді, коли в них вже був вірус. Близько 300 осіб було на карнавальному святі зустрічі весни, у якому брав участь чоловік, а його дружина працює вихователькою у дитячому садку. Наш міністр охорони здоров'я учора на брифінгу заявив, що ми маємо готуватися. Уже почалася епідемія коронавірусу у Німеччині. У районі Хайнсберг, звідки пішло у нас зараження, там одразу ввели карантин першого ж дня. Щойно отримали позитивні результати обстежень. Що таке карантин на сьогодні? Це закриті дитячі садки, закриті школи, закриті громадські установи, басейни, бібліотеки. Також до понеділка скасовано прийоми у місті. Міських радах в органах влади. Усе буде вирішуватися у телефонному режимі або письмово. Херсонські бібліотекарі вийшли на акцію протесту проти оптимізації бібліотечної системи. Близько 20 людей зібралися під будівлею міської ради, де о 10-й годині мала розпочатися чергова сесія. Був документ на оптимізацію бібліотек і скорочення бібліотечного штату на понад 70 одиниць. А це багато. Так як бюджет Херсон не додали нам 4 мільйони, а це якраз і є ці 76
бібліотечних працівників, які вийдуть завтра, можливо, на вулиці з скринькою. Головний бібліотекар централізованої бібліотечної системи Антон Костенко пояснює, бібліотекам скоротили фінансування на 4 мільйони. Відповідно, це призводить до скорочення штату працівників. Сьогодні херсонські бібліотекарі протестують проти тих планів, що озвучуються частиною громадських діячів, депутатів Херсонської міської ради, які передбачають скорочення кількості публічних бібліотек у місті Херсон, скорочення, власне, самих бібліотекарів, які в цих бібліотеках працюють, їх об'єднання, те, що в цілому називається оптимізацією. Бібліотекарі міста, як і самі містяни, які користуються послугами цих бібліотек, вони протестують проти цих рішень, тому що позбавляються єдиного культурно-інформаційного центру крокової досяжності. Зокрема, йдеться про такі бібліотеки, які діють на острові, в мікрорайоні ХБК, Шуменському. Практично ці мікрорайони лишаються без бібліотек взагалі. Чому так сталося, пояснюють депутати, які вийшли підтримати бібліотекарів на мітинг. Навіть якщо були вжиті якісь дії, спрямовані проти бібліотек, тобто на їх закриття, це абсолютно неправильно. І от ми тільки що розбиралися з колегами-депутатами, що, як виявляється, 23 січня, коли голосувався бюджет, там 4 мільйони було знято. Але нам про це не проінформували, просто було записано про те, що там 4 мільйони знімається з управління культури, але розшифрування про те, що це знімається саме з бібліотек, немає. Депутати, коли голосували за бюджет, бюджетні призначення за напрямками не бачать до кінця. І відповідно, коли стояло питання, бути бюджету чи не бути, то краще бюджет повинен бути. Тому, мабуть, і не додивилися до цього. Я не вважаю це якоюсь там помилкою, яку не можна виправити. Її виправлять і проблем ніяких не буде. На акцію протесту вийшли не лише працівники бібліотек, підтримати їх прийшли читачі. Я обов'язково маю підтримати бібліотекарів, бо я не розумію, як без бібліотек, без наукових видань. Я просто не вірю, що дожила до такого часу. Я читачка. Небагато книжок 7-8 на місяць беру. Купити їх я не в змозі, бо я пенсіонерка. Зараз одна книга коштує близько 100 гривень. Як ми маємо тепер жити? Відімкнули радіо, закривають бібліотеки. Поки є сили і відповідальність за майбутнє, ми будемо боротися до кінця, а бібліотеки не віддамо. Ми, як учасники бойових дій, теж прийшли підтримати бібліотекарів, щоб не закривали ці заклади. Бо, наприклад, в нас в області зараз діє програма «Людський капітал», і багато учасників бойових дій мають змогу навчатися в вищих навчальних закладах. А от, наприклад, я зараз пишу курсову роботу, да, і саме літературу беру в бібліотеці. Питання оптимізації бібліотечної системи розглядали на профільній комісії. Міський голова Володимир Миколаєнко говорить, публічних бібліотек у Херсоні забагато. Більше, ніж треба. Більше, ніж рекомендує Міністерство культури. Міністерство культури рекомендує для населених пунктів від 100 до 500 тисяч населення. Рекомендація на кожне 25 тисяч населення – одна публічна бібліотека. Депутатами профільної комісії була запропонована певна реорганізація для того, щоб об'єднатися зі школьними, щоб у нас не було на кожному, вибачте, кварталі там по 5 бібліотек. Депутат Херсонської міської ради Олександр Ложичев – один з членів профільної комісії, яка рекомендувала провести оптимізацію бібліотечної системи. На питання, чи передбачає оптимізація скорочення працівників, відповідає так. Так, передбачає. На комісії розглядалось питання не закриття повністю бібліотек. Було питання бібліотечної частини бібліотечного фонду, той бібліотечний фонд, який є дитячий, перекинути на школи. Тобто в цьому полягала оптимізація. Жодної розмови не було про те, щоб закрити бібліотеки і приватизувати їх. Бібліотекарі, які прийшли на акцію протесту, сподівались, що сьогодні питання дофінансування розглядатимуть на сесії міської ради. У порядку денному, де понад 80 питань, про бібліотеки не йдеться. Однак і саме засідання не відбулось. Кілька депутатів та пікетувальників заблокували трибуну. Міський голова повернувся до свого кабінету. Після сутичок депутати почали виходити із сесійної зали. Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Сьогодні в обласному палаці молоді та студентів народний депутат ВІПАР. Сьогодні в обласному палаці молоді та студентів народний депутат від партії «Слуга народу» Олександр Дубінський зустрічався з херсонцями. Про що говорили? Далі в сюжеті.
За словами заступниці директорки Палацу молоді і студентів Ліліани Штригель, прийшло близько 400 людей. Зустріч відбувалась у форматі запитання-відповідь. Оксана Погомі – одна з тих, хто ставив питання. Я сьогодні задала пану Дубинському запитання, як вони думають латати дірку в бюджеті. На що пан Дубинський мені не дав відповіді такої, щоб я почула і заспокоїлась. Тому що бюджет мій особистий – це мій карман, а бюджет України – це важливо. Від нього залежить наше життя, щасливе або нещасне. Да? І на зараз я не бачу, я багато дивлюся, читаю закони, я сама головний бухгалтер, і я не бачу, щоб вони якось спромагалися щось робити. Вони тільки популізмом займаються, люди некомпетентні, як воно буде далі, я не знаю. Відповідь я не почула. Запрошення на зустріч з депутатом громадський омбудсмен із захисту виборчих прав громадян по Херсонській області громадської мережі «Опора» В'ячеслав Гусаков побачив на сторінці облдержадміністрації. Говорить, що зараз хоч і немає виборчого процесу, але адміністрація не може агітувати за такі зустрічі. З етичної точки зору обласна державна адміністрація не мала брати участі в організації зустрічі з виборцями цього нардепа. Мету свого візиту Олександр Дубінський пояснив так. Мета дуже проста. Зараз буде відбуватися формування виборчого штабу партії «Слуги народу» і формування колективу людей, які будуть представляти партію на місцевих виборах. Тобто зараз ми зустрічаємося із депутатами-мажоритарниками, із активом, із людьми, які зараз займали чи займають якісь позиції в місті місцевими елітами, нашими супротивниками в політичному процесі, для того, щоб побудувати цю партію, сформувати партійні офіси, актив, і відбуватися далі буде робота по пошуку людей, які можуть представляти партію в ОТГ, в районних радах, якщо вони залишаться в результаті змін виборчого кодексу. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаю, Олександр Дубінський – заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Народний депутат Верховної Ради України 9-го скликання від партії «Слуга народу». Балотувався як мажоритарник. Український журналіст, політик, блогер, ведуча програми «Гроші» на телеканалі «1+1». За оцінкою детектор медіа, коли Олександр Дубінський почав працювати керівником департаменту журналістських розслідувань на «1+1» 2010 року, він став чітко та послідовно відстоювати інтереси власника каналу Ігоря Коломойського. 11 листопада минулого року вийшло в світ розслідування «Наші гроші» на «Мігус.Інфо» щодо власності родини Дубінського. Розслідувачі вважають, що нардеп відмовився показати свої статки одразу після обрання нардепом через велику кількість автівок і нерухомості, яким володіє він, його мати та дружина. А на сьогодні у мене все. Бажаю вам гарного продовження вечора. Більше оперативної інформації дізнавайтесь на нашому сайті Суспільне медіа та на наших сторінках в соціальних мережах. Слухайте Українське радіо Херсон і зберігайте позитивний погляд на речі попри все. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області мінлива хмарність. Вночі дощ, в день без істотних опадів. Вітер вночі південно-західний 15-20 метрів за секунду. Місцями пориви 25-30 метрів на секунду. В день вітер західний 7-12 метрів на секунду, пориви 15-20 метрів на секунду. По області температура вночі від 2 до 7 тепла, в день 6-11 вище нуля. По Херсону температура вночі 2-4 градуси вище нуля, в день від 8 до 10 тепла.